День філолога. Філологи працюють над душами людей і виконують свою важливу місію – передавати мовний досвід, любов до слова з покоління до покоління. Чи знають українці, хто такі філологи та що побажали, власне, до професійного свята, з'ясовувала наша колега Наталія Чинталян. Людина, яка гарно володіє мовою, знає всі правила. Ой, у мене у самої така є освіта філологічна трошки. Ну, побажаю всім знань, гарної мови, якісної, я не знаю, там, читання, щоб дійсно було дуже гарно слухати нашу українську мову. Знаєте ви, хто такий філолог? Знаю. Знаємо. Фахівець в мові. В чому секрет філолога? Не знаю. Знати мову, більше читайте. Ось, навіть словники, бо грамотність у нас дуже на низькому рівні. Хто філолог? Хто вивчає мову? У чому секрет філолога? Це людина, яка займається мовою і літературою. В тому, що, можливо, якщо ти філолог, то ти можеш вивчати різні сфери знань, можеш бути всебічно обдарованим. Що ви бажаєте до дня філолога, лінгвістом, філологом? Творчої самореалізації і успіху взагалі в житті. Ні. Знайти себе в цьому світі на правильному місці. Я філолог по професії. Секрет філолога у його милозвучній мові і в його знаннях. Що побажаєте філологам до 25 травня? Всього найкращого і побільше читати української літератури. Таких матеріалів цікавих, як ви тільки що подивилися на YouTube-каналі «Правда тут медіа», ну, дуже і дуже багато, тому підписатися обов'язково. А ще нагадаю, що там є дзвіночок, який буде вас сповіщати, що з'явилось уже щось нове і дуже цікаве. We'll be right back.